Всім привіт! Сказати, що я в шокі, я в легкому шоці. Дуже приємному. Багато коментів, багато переглядів, багато нових якихось непонятних людей, котрі незнайомі і пишуть отаку. Ой, ну ідей, знаєте, ото пофігу. Пишіть, головне пишіть. Ти пиши, бліна. Оксанка там, Руслана, пиши. Тебе там, да то тебе. О, вау, вау. А що, треба після того, як прокидаєшся, підмиватися? Ей, ти, купи собі, знаєш, ото в квітковому, личку таку. І підмивайся. Кожного разу, як попісяєш або покакаєш, підмивайся оцею ручкою, підмивайся. Або знаєш, нехіру то ліпить в туалет твій. Оті ароматизатори всякі. Нормальні люди підмиваються і використовують як біде, якщо ти не знала. І так можна всюди робити. Унітаз найчастіше місце всюду. Це навіть он мені отой, котрий корм допомагав від Лідла тягнути кот. Треба поїсти. Коли не працювали автобуси, він мені каже, що типу, блін, так і так. Я думаю, ну, я взагалі-то так роблю, але ж я не думала, що це гігієнічно. А вони, чеченці, так і оці роблять. Ноги миють та підмиваються кожного разу. То, блін, я так робила, чи давним-давно, якщо я в новій каховці, це вже скільки років прийшло. Де мої труселя? Зараз будуть офігенні кадри, які ви полюбляєте. Так, тільки я хочу не оці одягати. Бо дубця з українського розміру трошки переросла. Господи. Шкода, що тебе мамка не навчила підмиватися. У кожного в доступі кран є в туалеті, бля. В душі треба підмиватися. Господі. Я тебе умоляю. Зараз штука 4 м'ясних шариків та макарони. Так, часики. Часики, часики. Це згадуючи, що я 4 роки ходила в спортзал, який у мене результат був. І взагалі якось не знаю, це, що тут, що за фігня оце тут у мене. Кожен день я прокидалася, я знаю, що я йду в спортзал. Зараз оці види мене бентежать. Це вже котрий, третій чи четвертий раз, коли моє тіло так змінюється. Так. Для початку треба пахви поголити та дезодорант використати. Потім вже одягати зуби. Я вже почистила, не переживай. Прибирати. Мене, знаєте, підписчики, вже, коротше, мільйонерша, канал мільйонник, вже, коротше, цей. Прибиральниця є, яка вказує прибирати. Це з народження родилася, що бляха-муха тільки робити те, що й вилизувати і прибирати. Більше нема що робити мені. Нема що більше робити, як цілими днями натирати кран, щоб він блистів. Прямо в мене тут якась ця бляха-муха. Купуйте отакий кристаль дезодоранту.
Вибуває дуже класно запах. Але тільки в критичні дні треба чаще використовувати так один раз на день. Так. Ладно, вийдіть, я хочу попісяти. Та не буду вас. Як то кажуть. До такої степені. Коротше. Оце прикинь, я зараз попісяла. І оце беру яєчко. А потім береш якесь мило. Чи якусь херню, що ти купила. Рідко таке буваєш. І сідаєш ручкою цією. Прикинь? Коли почав їсти м'ясо та салати. І паралельно їж все. Що іще захочеш? Балансоване питання. Капець, це тіло ходило один рік в спортзал. Хто може віджиматися 15 разів три підходи, а? Зведення ніг 45 кілограмів. Ти жаба. Подивися на твої ноги, блін, пощупаєш їх. А вони отакі. До мене дотронуся, що оріх, ти. Господи. Камінець. Ковдру заправ. Мені що, блядь, три пододіяльника чи що надо мати на три ковдри? Ой, бля, все, коротше. Відео вигружатися. Носки одягати, шкарпетки. Та підемо. Як поїмо, відео вигрузиться до цього часу. За перчаткою, бо ту я викинула для шерсті. Чи вичесувати? Сутки з пластером ходила. Такс. Так, чайник забрати, тарілку забрати від чебуреків. І ще я хотіла купити щось ще треба. Чи ладно, там на місці розберемось, ладно, все. Вигружається посліду. Ось на Ютуб ще потратила 1,5 години. Як не найменше, знаєте? Що так розмовляю? Ей ти, красотка. О, а я, бляха-муха, вчора лопаткою їла. Творохи ще взяла на зверху. Вчора ж ходили, тримпіля взяли. 10 кілометрів туди і назад. Це не спочатку я включила цей счетчик кілометрів. Там строїтельний заглянула. Там багато квітів викидують. Ніхіра там якийсь мусор місцеві понакидували. Все, я хочу їсти. Нарешті сніданок. Нарешті. Трошки макаронів та тефтелі ще суп зробила. Там було 2 тефтелі ще минулого разу, як купувала. Та овочі. Цибульку потім додала. Тефтельки в ці сирі. Потім. Готова котлетка була. Свиняча.
брюссельською. Потім там трохи залишалось горошок з морквою, бейбіком. І макарошка. Смачного. У вівторок до мене приходив мій соціальний працівник. І потім ввечері я дивлюся записку на наступний день, що до мене приходило дуже рано, там о 8 годині. Я ж написала їй, чи можемо ми на почті домовитися, чи і там треба типа прийти до CPS. Я пишу, чи мені треба принести чеки. Мені відповідає зовсім інший працівник CPS. Та каже, я кажу, мені принести чеки. Вона каже, щоб я прийшла в понеділок о 2:00. Мені треба принести чеки. Вона мені пише, надішліть фотографії. Я відправила, воно в повному об'ємі не відправилося. Потім я два листа відправила, фотографії. Та вона пише мені, класна квартира, Даніель прийде та приїде, повернеться, та вона прийде до тебе. Пише, щоб я 13 числа прийшла до березня до CPS на 11 годину на інтеграцію, щоб побачити, як я тут, що зі мною і так далі. У мене питання, нащо я її фотографії відправила, якщо це нічого не вирішило? Пішли з малою за перчаткою, щоб шерсть вичісувати. А в ітогі їх нема. Зато он купила дохеріща пакетів для каках. Тепер не треба переживати. Як я хочу пити після отого всього. Щось я провтикала, в мене ж там цей. І рибні консерви. Сардіна в оливковій олії. І курятина є. Карі та з шампіньйонами. Ну да ладно. Так, он наш чорний пакетик лежить. Забираємо. Какулі. Йшла в обіч дороги, повернулася сюди, повітря почище. Так дивиться. Пить хочу. Зайшла до Carrefour поруч з акціоном. Рибні котлети купила в панірці. Шукала оце типа свинячі, якісь шарики чи котлетки, нема нічого. Та по акції були вафлі. Тоненькі такі, 50%. Ладно, піду, я, в мене рука. Ще й какашки там ззаді. Якусь квартиру, або дом, не знаю, що. Ну, в общем, цей варіант там 100% не підходить. Може бути, можна буде проложити трубу під над краєм. Ну, в общем, не знаю, либо точку. Що це було? Либо за стіною потім провести трубу за гіпсокартоном, тому що у нас між стіною і гіпсокартоном потім буде розстояння. В общем, как-то нужно будет подумать. Один місяць. Тому що нуждаюся. Один місяць. Даня в ділі. Так, пописати. Я повечеряла. Три ото рибки така в панірці маленька, десь з такого пальчика. Чи дуже худіша. І пюрешку доїли. То
розпакувала сардину в оливковій олії на хлібушок її. Це той, що хлібушок, пам'ятаєте, коли давали. Класний такий, але солодкуватий такий, інтересно. Так, в туалет і малої гулять. Думаю, треба знімати, але що ж його знімати? Так, головне дивитись під ноги. Хто це у нас? Абрикос чи хто? Галя. Ну що за краса? Не пахне. Не пахне. Це вже так давно. Неділі півтори вже. Квітне, отам тут щось. То слово, напевно. Тепер пакетики є. Так, музику хтось робив. Доганяй. Ти жопу спрятала, знаєш, що я буду тикати. Ех, тиш. Ну, акуратно, де. Припухла. Жопу, де. Примостила. Примостила, двері закриті, де? Лапи мить. Убирайся. Ну, час буду поли протирати. Місяць не прийшла, і уборка прийшла. А як вона двері закрила? Алло. Лапи мить. Вперед. Не знаю, як це постійно, щоб воно грязь кудись стікала. Слава Богу, дуже нема. Ночі тільки був. Тут, оказується, треба два гаршка, трохи більше купити та вставити. І там знизу вірівку він буде сам собі воду брати. А я ж, бляха-муха, поливаю. І потім до мене дійшло подивитися. Треба трошки більше горшок взяти. Ваша улюблена рубрика на унітазі. Ой, блін, я її так вичасувала руками, тепер все вичатить. Я хочу два дракона, чи хто там мені заплести. Дивлюсь відео, як хоронять Навального. Як більше 300 людей кричать: «Нет, нет войне». Путін убійця. Вот.
хотела, отдали. Повернула. Обалдеть. Я даже не знаю, как объяснить, почему я здесь, потому что я не могу себе представить себя здесь сейчас. Даже у меня внутри себя это было необходимо. Я вообще не в курсе, что это за политик. Шевенро был. Да, история даже сильно тронула. Блин, там такая классная попка. Хотела заснять, она уже все. Хватите. Я знаю, устрою. Мально позабывала все мышцы. И все мотивы. Всем привет! Приняла такое решение, зараз треба піти купити дзеркало, потім коробку для корму, якусь посуду чи якусь фігню, щоб лапи мити, і спускати цю кобиляру сюди донизу. Сходи будуть чисті, шерсті зверху не будуть, душ буде чистий, підлога в ванні буде чиста та суха. Раковина не буде в рибім жирі. Раз на місяць буду туди подніматися, купатися. Буду тут під сходами. Вхід буде в неї від стінки, щоб вона не пиляла цим взглядом дебільним, коли я буду їсти. Корм закінчився. Я не знаю, що з моїм проїзним. 10 кілограм, це на хвилиночку. 10 кілограм. Треба йти до Ксіона, а тим часом на дворі. Відсвічує. Небо затягнуло сірими. Сірими цими. Хмарами. Чим його лапи мити? І це ж треба годувати її та зачиняти, щоб вона от сюди мені не залазила. Та не лазила по мусорці. Клітка в неї, звісно, класна, попередня, дуже міцна така. І ще я туди думала, чому вона її продає за 50, хоча вона по розміру, типа, половину більше від попередньої. Так, понятно. Видивилась там шампунь. Там, де я косметику в магазині купувала. 9 євро коштує. В Україні я завжди якимось персонально мила волосся. Це тут моє волосся, вон, за 2 євро. За 3 євро миється в місяць. Не знаю. Дивилася вчора, після спортзалу йшла. Та зайшла кальян спитати. Такий, як я хотіла, 75 євро, 70 коштує. Але це без вуглів, плюс в мене електронна індукційна плита. Це треба на чомусь вуглі гріти. П'ятдесят такі невеличкі. До пів метра. Короче. Ще нічого не тратила, вчора прийшов конверт, ой, на почту повідомлення, що якщо ви зараз автоматично підключите оплату до газу та електрики, то знижка буде, яка ж там,
Не знаю, що треба зайти перевірити знову, воно чи не зняло. Чи нічого не тратило. Нічого не тратило. Класно, от мене ще одна неділя канікул. Ще одна неділя канікул. Розповідала чи не розповідала, то є з шафою. Вони мені не відповідають. Люблю, якось типу, чекаю, типу, розумію, що типу, вже шафа там. А він пише, вони не відповідають. І ще щось я не вловила, він пише, що типу, Адверпен. Це що, блядь, 230 кілометрів чи що? Чи він дивиться шафу в Адверпені від Брюсселю? Яка там відстань, я не знаю. Ну, вроді би, як він з Брюсселю. Блін, ти почтальйон. Якщо тут мобільйон викидують, то там, бляха, муха, тим буде зараз перше число і чи яке вже там друге. Багато людей, вони переїжджають, виїжджають. Кстати, непонятно, що тут квартира ця, бо видом була вже освободиться зверху. Не наді мною, а над тою квартирою, що напроти мене. Я ще не можу зрозуміти, скільки там квартир зверху. Чи вони там дві маленькі є, чи що? Чи вони такі самі, як оця? Бо хтось з собакою гуляє, потім хтось з собакою... Ой, хтось з дитиною маленькою. Це одні ті самі, чи що? Я не розумію. Ну там парочка така класна, красива, симпатична. Гарненькі батьки в цій молоді. Так. З'їла три бутерброди, один з яйцем, то потім зверху поклала шинку, помідор нарізала. І цільнозерновий хліб. Та перця болгарського. Хей. Потім інший бутерброд з'їла з намазкою сирною, і третій бутерброд доїла тут, от сардина стояла в великій олії. Та чай, два печива з шоколадною пастою. Заходимо ми в під'їзд. Не стала вигулювати її далеко, тут біля під'їзду вигуляла. Заставила сходити в туалет не там, де вона завжди ходить. І що? Вона спеціально йде і протирає свої очі з кисляками в моїй штані. А я цей прикол вже знаю не перший раз. Я її чехвостила. Потім, блядь, вона ще заходить. Не хотіла, це не такий прикол. Приглашає її, Яне. Вона сама зайде. Я її тут завалила. Кажу, давай, типу, перед цим, щоб відстібнути її, вона не хоче до мене йти. Я її тут завалила. Є такий прийом, щоб... Домінантність. Береш, лягаєш повною вагою, якщо собака велика. І лежиш на неї. Потім ще в неї такі приколи, що вона, блядь, перед дверію на другий поверх стоїть на сходах і не хоче заходити. І це ти її умовляєш, блядь, по 2-3 хвилини. Це вже виморажує конкретно. Тут вона сама забігає в шовку, сама залізла до душової. Хоча в душову це теж треш. Там коврик такий біленький, кстати, зараз оце онете, та коврик треба оцей вистирати. Милом ще замилю, нам намочити, милом замилю та в стірку кинуть. Та зразу ж його постілила і зразу ж там уже ці, блядь, лапи не вимилися. Дивилася я один період з Аліекспресу, якісь такі штуки, це ж довго вже визрівали оці плани. Вчора відвинула одну клітку, другу клітку повимивала. Треба купити індійські оці аромопалочки. Я не розумію людей, як ви миєте поли. Один раз протер, вода вже така брудна. Ну, не така там бляха муха, ну все одно. І ви другий раз неї мочите, ви що, бля? Я в раковині постійно вимиваю. Один раз замочую в гарячій воді. Другий раз стежую, набирається знову, промиваю, вона вже прозора. Пилосос би купить. Вчора знову чи сьогодні вспоминала з питань того, що. Чи я це цей? Згадувала. Коротше, щось я оділа і мені щось сверлить нечистим. Може, це рубашка грязна? Це рубашка смердить нечисто. Сподіваюся, одягаю рубашку. На годиннику вже пів на четверту. Можна було меблеві сьогодні, суботу, напевно. Можна було туди меблеві, там, де посити одяг, дешевий заскочити. Зняти налічку, то по-любому купила б собі пару свитерів якихось теплих. На дворі класна погода вже. Весняна. Весняна. Так. Ця голодна. Там менше половини корму я їй дала. Менше половини. Десь одну третю я їй дала, або навіть половинку цього. Закінчився корм. Вчора кусняшку їй дала. А, ще прикол у неї. Вона знає, що таке назва іграшок, знає.
як я там в Україні. Кажеш, не сислона, заєць, в неї були маленькі ігрушки там з попередніх роликів, ще з українських до війни там є. Такі маленькі з піщалками, які ігрушки. М'ячик, м'ячик такого кольору, м'ячик такого кольору. Вона це все прекрасно розуміє. Вони настільки розумні, але люблять прикидуватися дурою, на дурочку з'їжджати. Що то взагалі? Це згадуючи кота мого, котрий помер. Він такий охуєнний, класний був. Він такий добрий, милий був. Аж бля, накрило. Він дуже добрий був, дуже класний був. Як і колись я була така сама. Так я їй кажу, принеси м'ячик. Вона несе мені одну ігрушку. Я кажу, неси м'ячик. В неї тут три м'ячика є. Неси м'ячик. Вона мені прийшла залізла другу ігрушку, м'яку несе. І так от завжди. Потім, коли вона лапи помиє, витягується. І в неї заскоки буває. Я кажу, іди їсти. Вона сидить на мене, дивиться, бляха-муха. Я кажу, іди їсти. Потім думаю, блядь, що я оце це парюся, блядь. Починаю руки мити або займатися своїми справами. Іди ти нахер. Ну реально вже. Діанка казала, та, що придивлялася за собакою 3 місяці в Польщі. Вона каже, в неї характер непростий. Як і ті люди з Росії. З Казахстану, чесно, з Казахстану, що придивлялася за Катькою тут біля Брюсселю. Вона теж казала, що характер у неї. Що зробиш, бля? Собака виросла в частному будинку, не в вольєрі, і впала. І у них там своя кімната окрема. Так, да, звісно. Треба би щось поїсти, а потім йти. Я в предвкушенні коментарів від тих дурочок. Оце гепно, воно реакція нормально була, тільки з річки я чувствую, чи глаза щось пише. Чуть-чуть. Тіпа я зараз на першому поверсі, по нашому це другий. Це так чутно. А, знаєте що ще? Я ж пишу оцій мастериці, косметологу, котра мені колола. Губка. І що, знаєте, що вона мені відповідає? Я їй писала, типу, можете повернути мені гроші? Вона не відповідала. Потім відповіла, що препарат пропав. Я їй написала, а нічого, що я вам не один раз пропонувала, що я прилечу до вас. Не один раз, неоднократно, в мене квиток навіть прогорів. 2 рази я хотіла летіти, але 2 рази вона, я не можу. І потім я квиток купила вже. І вона пише, що вона спину зламала. Шутка, це про мастера, котра мені робила губи. На минуточку я їй заплатила. Толі 600 гривень я їй кидала предоплату. Там вона 6 злотих. І плюс я ще давала 153 євро, сразу віддала. Губи мені тільки зробили, як вона казала, в тебе форма чайки. І щоб класно виходило, треба потроху робити. Для першого разу, типу, достатньо. І ось. Після того, що я написала, що я написала, напевно, таких, як я, багато. Це дівчина блогера Діма Солярчина з Мілітополя, з окупації. Вони проживають в Варшаві, він дуже охуєнно заробляє на криптовалюті. Він заробляє на всякій херні в Телеграмі. І вона то продавала курси, періодом заходила, дивилася. Продавала, типу, схему, як позбутися від поту, я вам розказувала. Типа в кавичках, що вона типа там щось вилікувала, вона каже, це нельзя вилікувати, але типа підтримати тільки можна. Гіпердросель якось називається. Потім ще якусь херню, потім якусь школу вона продавала. Потім вона підмічала дівчинку якусь косметолога, але та не робить ін'єкції. Типа рекомендую до неї приходити. Ось такі справи. Такі справи. Так. Треба список составити. Щоб треба качалку купити, щоб була качалочка. Так, це відділі для кухні. Треба дивитися. Качалочку. Хочемо мити лапи. То, напевно, я йошик такий куплю. Для чого його купити, щоб лапи мити? Відро невдобно набирати. Миску якусь треба взяти.
собирался воду выливать. Классно цела, но бляха-муха сверху. Есть такие штучки, типа, как шейкер, и туда лапы засовываешь. О, можешь шейкер купить? Шейкера и туда поприліпляти, чи засунути поролоново щось. Щось треба придумати, подумати над цим. Поролоновий, та що ти поролоновий? Ладно. Треба збиратися. 4 години, капець. Стирала, ось подушка одна залишилася. Перестирала все ці речі, зняла. Це залишилося. Цей умник, той, що шинелі підділку. Я вчора в спортзал пішла, то пшикнула тут парфюмом оцена. Заходжу, вже запаху ніякого немає. Благовоння треба купити, і для полів треба купити. Коротше, до хіра чого треба купити. Та думаю, маленьку корму візьму. Але ж бляха-муха, це майже 2 кілометри тащить. Що, блядь, з проїзницем? Може, до контакту просто не було. Все, ладно, пішла. Йду за кормом. Візьму пюрешку та крабові палички. Переселила вже малу донизу. Взяла замість для підлоги спеціального, взяла для унітазу з квітками. Типа хлорка. Хлоркою помию, там такий дуже-дуже класний квітковий аромат. Через 20 з чимось хвилин зачиниться. Грунт взяла. Треба з квіткою зайнятися. Одна нормально сидить, а друга на поверхні і трохи не дуже почуває. Один кокосовий, другий якийсь інший взяла. Так шукала, так хотіла. Нахіра тільки кокосовий взяла? Я не знаю. А пусть буде. Щось я провтикала, треба побільше квітів. І оце там магазин з квітами. Щоб в квартирі було побільше повітря. Зеркало взяла. Горшок взяла. Взяла горшочок поменше, буду там лапи мити, та взяла для манікюра такі, типу, ото щотка на руку одягається. Буду нею лапи їй чистити. Клітку спустила, кажу, йди на місце, вона на сходи подіймається. А я зверху була, забирала її миску з водою та з цим, для їжі, для води. Переглядів багато. Нові люди поприходили, підписуються. Коментарів багато. Все як хочу. Тут, кстати, пралку відкрили. Speed Queen. Speed Queen. З м'ясного треба щось глянути. Що ще хотіла? Щось ще хотіла. Плов я не знаю. Готувати з того я просто посмажу. А то м'ясо. Зараз, якщо щось знайду по знижці, то треба взяти моркву. Пару штук.
Взагалі корм треба зараз тягнути. Цю щотку купила, гарчичок, оці під лапи буду її мити. Ну, він буде нормально дивитися отам от при вході зеркало. Треба от сюди повісити. Вроді би як до дверей чіпляється. Так, маленька, але в принципі, якщо отут повіситься, то якраз воно буде. Так, що я ще взяла масло, там трошки залишилося. Упаковку снікерсів, упаковку твіксів, один снікерс з'їла, то пішла до Лідлу. Бо тільки бутерброди їла в обід. Зараз тільки суп з'їла і все. Сир собаки віддала. Один. Другий там був запліснівів, викинула. А, ось. Ферми. Кешев. Веган. Пробіотик. Ну, він нормальний. Не такий, як камамбер. А камамбер, кстати, я згадала, що поприбирала ж. Сюди оце собаче все засунуло. В дальнішому туди. Ну, по удобству тут нормально. Ці ще давали. Напевно, не знімала. Таке собі. Трошки не вистачає підсолоджувача смаку. І такі якісь вони дубовасті трошки. У мене аж два луки. Ого. Треба цибульки їсти. Якраз погода така. Цибульку треба їсти. На котлі 46 градусів. Так, це м'ятний чи евкаліпт, по-моєму. Евкаліпт. Оце, що я ще робила, пельмішки залишилося. Треба його в морозилку, по запаху ще нормальний. Пюрешку купила. Оці риби я купувала, дай заказала. Так. Блін, я хотіла зверху ще свинину нафігачити, чи курятину. Були знижки на філе свинячі, маленький там шматочок за 3. І філе якесь фермерське було. А, я ще це достала. Може, це було треба накрошити ще. Ладно. Це треба якось переробити. Горіхи взяла. Яблуко вчора половинку з'їла. З кип'ятком майже розбавляла, тепла. То дуже холодно і дуже-дуже сильно густий. Ой, блін, мабуть, треба спрятати. А де ще? А, ось ще хамам. Оце запах у нього як. Так, ну відкривайся. Як гель для шампуню якийсь такий свіжий. Трохи нагадує, як чоловічий, але не таким різким. Так, творог взяла у Лідлі. Ой, хотіла перетерти, то щось типу чизкейку зафігачить. Диню треба їсти, хоча воно ще цей біля шкірки ніяка. Всередині смачна, але не сильно. Так, хліб треба. Я оце згадую хліб. Типа, я ж поначалу як приїхала, така енергічна, добре спала. Ну і їжа була якраз теж смачна від мене. І, а потім він, типа, почав вже долбати мозги, що в мене їжа не так це получалося, бо саме пам'ятаєте, якщо дивилися з тих періодів. І він казав, що я оце парюся. Та брав стейк собі, пожарив на горілі у нього є.
і готував стейк і м'ясо. Вона така суха у нього текстура, без жодного жиру. М'ясо. Коли я перестану балакати оце на цю тему? Ось ще цю фігню купила. Зараз, блін, відро треба ще одне. Ла-ла-ла-ла. Їсти хочу. Відро ще одне треба купити. Щас замочу. Що сьогодні за день? Субота. Тільки мусор викидували. О, а це що, миша тут уже шлялась? Чи воно саме? Ця кобила не доїла. З мишою співпрацює чи що? Так, а як набрати воду? Посуда не милася вже 3 дні. Ну, типа, от така, що помила для супу собі тарілку чисто зробила. Поварюшку помила, назад кинула. Ну, певно, де залізе, в принципі. По-хорошому, отут би набрати воду та налити у цій херні. А куди посуду сложити? Ладно, все, виключаюсь. Той чоловік тільки що прийшов і насипав купу хліба їм. Погода змінилася на хмарну, як тільки ми вийшли, я тільки почала збиратися. Це якось веде себе непонятно. Вчора, знаєте, піднялася така, потім в туалет вставала, як виходиш, так пустота, немає, як заповнює пространство кожна істота, чи квітка, чи щось. Потім думаю, та й і що? А потім уже так нормально. Але вночі я тут як вставала, то світло вмикала. Доїла філе з яблуками, тушила ж. Потім додала баночку маленьку нуту. Зверху пюрешки трошки. Це у мене такий завтрак, обід. Зараз прийду овсяночка. З'їм з бананчиком. Це ж купила ще набор в акціоні для вичесування, але щось не дуже ця розчоска мені подобається. Спочатку більше ефекту було, але немає наявності. Я вже 2 рази була. Дерев'яна посуда з Аріани. О, капець. Час іде і щось замилюється. Щось чітко зафіксовано залишається. Але з минулого життя українського все пам'ятаєш чітко, дуже чітко пам'ятаєш.